Виставка відразу двох художників відкрилась у Музеї мистецтва Прикарпаття. Орест Заборський та Валерій Довірак представили у Малому залі свої графічні роботи, написані різними техніками. Ці роботи, які нас об'єднали, це ми взяли жанр графіки. Це не є великі якісь такі роботи, ну, тематичні, якісь такі збір, а це окремі жанр графічний, але там є, от я зробив в різних техніках, старався у всякому разі робити різні технічні такі варіанти. Це є сангіна, це є вугіль, це є малюнок олівцем, це акварель, гуаш, туш, перо. Виставка носить назву «Діалог». Розмова двох мистецьких світів, різних, але об'єднаних любов'ю до мистецтва. Ми люди різні, і за характером, і за освітою, але нас спільне єднає, ми українці, у нас є базова освіта, ми закінчили художнє училище, і ми закінчили художній інститут. Тут присутня натура, пленер, пейзажі, присутній портрет моїх сучасників, професури, які мене вчили, портрет дружини, ну і композиції, ті, які потім я використовую для своєї праці. Оскільки один з авторів, Орест Заборський, педагог і викладач художньої школи, виставку на початку вересня присвячує юним майбутнім художникам. Мета цієї виставки, отак як вже вересень, вже прийшли вчитися студенти, учні в школи, якщо вони будуть мати змогу прийти подивитися на оце, як малювати, їм би було дуже то цікаво глянути, як простими засобами, такими невеличкими, от можна зробити такі от жанрові роботи. Виставка Ореста Заборського та Валерія Довірака триватиме до 25 вересня у Музеї мистецтв Прикарпаття.